Вогнепальну зброю молодому поповненню у Коломийському міськвідділі вручають урочисто. Адже цей день має запам'ятатися, кажуть досвідчені міліціонери. Отримавши табельний пістолет, випускник вузу стає повноцінним працівником органів внутрішніх справ. Цього року у відділ поступило 7 молодих спеціалістів, які закінчили вищі навчальні заклади. Молоді працівники, які відучилися 5 років у вищих навчальних закладах, тепер будуть самостійно нести службу, виконувати службові завдання. Для цього вони стажувалися 2 місяці, а наставництво у них півроку. Це, скажімо так, підсумок їхньої теоретичної частини, яку вони проходили, відтепер у них починається практична робота. Отримав зброю дільничний інспектор Артур Ілюк. У відділ прийшов після навчання у 2 закладах. Зокрема, закінчив Прикарпатський військово-спортивний ліцей та Львівський державний університет, факультет громадська безпека. Професію обрав самостійно. Перші я є в своїй родині, в моїй родині ніхто не працював у правоохоронних органах. Сам вирішив обрати цю професію. Ця професія для мужніх чоловіків, щоб підтримувати закон. Міліція – це повинні працювати люди, які достойні. Табельну вогнепальну зброю молодим міліціонерам вручали ветерани. Серед запрошених – Степан Мельничук. Роботу в органах розпочав у 1988 році з дільничного інспектора. Далі служба в колишньому ОБХСС, потім керівник охорони 3 райвідділів. 3 роки був заступником начальника міліції з громадської безпеки і на пенсію вийшов 7 років тому з цієї посади. В той час, я думаю, що було трошки легше працювати, як зараз цьому молодому поколінню, тому що якось населення відносилося краще до працівників міліції. Ну, на даний час люди більш зневірилися. Щодо вручення зброї, ви розумієте, здається, я недавно теж стояв в строю, отримав вогнепальну табельну зброю. Це є святе на ціле життя. І я би хотів побажати цьому молодому колективу, який сьогодні буде приймати табельну зброю, щоб вони завжди пам'ятали, що табельна зброя може стріляти і сама в 10 років, щоб вони пам'ятали, що табельну зброю треба тільки засовувати в тих випадках, коли необхідно, але перед тим, як засовувати її, то треба подумати, чи варто її засовувати і які можуть наслідки бути після того примінення. Ну і, звичайно, я би хотів, щоб вони табельну зброю тільки виймали при прийомі і здачі чергування і у тиру при навчальних стрільбах. На озброєнні у Міністерства внутрішніх справ пістолети Макарова та Форт-12. Молоді отримали пістолети Макарова. З 1 вересня до 30 травня для них проходитимуть навчання зі службової підготовки. Мінімум 2 рази на місяць офіцери виконуватимуть практичні вправи зі стрільби з пістолета та автомата Калашникова. Відбуватиметься це у тиру і на полігоні в Турції. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.